Неможливо жити так, щоб ніякі проблеми не виникали перед вами, і шлях кожного – це їх послідовне вирішення. На життєвому шляху трапляються різні випробування. Життя дуже непередбачуване, і буває, довіра до ненадійних людей обертається болем і розчаруванням. І як важливо не втратити довіри до людей. Про це зайшла мова з педагогом, музикантом, спортсменом, артистом Черкаського симфонічного оркестру Олександром Майстровичем. Ваше життя пов'язано із спортом, із музикою? Так. Я закінчив Черкаське музичне училище. От. Потім у мене був, після цих перестройок, після цих експериментів над Україною, був такий період, що всі моталися, виживали хто як міг. Я мотався і на Польщу, і в другі країни, і робив, і торгував. О, то, да, це все було. О, навчився строїти, все можу робити своїми руками вже тепер. От, да. Ви зіткнулися з несправедливістю. І не один раз, так? Бувало в житті. Я знаю, що в оці роки ви втратили свою квартиру. Що ж сталося тоді? Сталося, роботи не було. От, мотався і на Польщах, і де я тільки не їздив, виживав, знаєте що, і робив за 5 гривень, копав цілий день, копав камінці, там дороги копав, мені давали тарілку борщу давали, от, і давали 5 гривень. О, таке було. Потім я зустрів знайомих, які кажуть, можу повезти коронки для геологічної коронки для буріння. От. І я заложив свою квартиру, заложив, от. І поїхав за границю, в Латинську Америку я був, от. Полетів туди і заробив гроші, але їх побоявся сюди везти, от, і переслав їх сюди. От. А ці, з якими я мав справу, хоча міг сам повністю це діло, бо вони там тільки вони... Ви їм дуже довіряли? Довіряв, так. Да. Вони ці гроші розібрали, потім вернемо, викупимо мою квартиру із залога. От. І так потім грошей не було, і я втратив цю... Зараз в найманому житлу. Наймаю житло, поки така судьба. І все-таки ви вважаєте себе щасливим і батьком, і дідусем? Да. Я вважаю, у мене родився дві внучки було, родився ще третій внук. Вітаємо. О, да, дякую. Третій внук, хай щастить їм всім, хай буде добре. У вас донька і син. Да. Так часто буває, що пережити складні ситуації допомагають рідні. Головне – не піддатися відчаю і знати, що є задля кого жити. Це і усвідомив Олександр Володимирович. Який найголовніший урок ви винесли зі своєї долі? Із своєї долі? Найголовніший урок – тут тяжко щось такий давати рецепт, але я знаю, що якщо ми хочемо кращої долі, то треба якось гуртуватися і треба добиватися, і щось треба міняти. Треба бути на позитиві. Мені дуже допомагає в цьому справі музика. Музика і спорт – це дві речі, які, я вважаю, що треба займатися кожній людині. Чим би вона не займалася, але ці речі, вони, да, гуртують і тіло, і духовно. Ви виступаєте в філармонії, граєте в симфонічному оркестрі, повернулися через багато років, да, так? Більше, ніж 30 років я повернувся. До своїх друзів. До своїх друзів, знайомих, так. Да, і мені це дуже допомагає. Мені я відчуваю по своєму стану здоров'я, що якісь проходять в моєму організмі якісь такі вібрації, які навіть сильніше вони сильніше на мене справляють
чим даже якісь там і спортивні заняття, і якісь там релігіозні моменти. Тобто музика, вона таки вічна, музика вічна. Так часто буває, діти беруть приклад з батьків. Що ви дітям своїм, онукам хотіли побажати? Яку пораду дати? Ну, я хотів, щоб вони були добрими, щоб вони були справедливими, щоб любили нашу країну обов'язково. У багатьох країнах випало побувати Олександру Майстровичу. А завжди серце линуло до рідної землі. Він народився і виріс з українською мовою на устах. Під час революції був на Майданах, бо хоче своєму народу свободу і кращу долю. Мріє про те, щоб багатства землі служили людям. Була мати моя живою, каже: «Синок, у нас Україна вся таблиця Менделєєва є. У нас всі корисні копалини є. А тепер, якщо цей закон землею прийметься, то багаті скажуть: о, на моєму городі він цю землю приватизує, скаже, на моєму городі забив фонтанчик, забив фонтанчик. О. І ці корисні копалини, вони підуть не бюджет нашій країні, а підуть собі в карман. Може, якось треба вже якісь патріотичні сили, щоб таки поставити крапку на цим ділом. З усвідомлення своєї приналежності, з повернення людині історичної пам'яті і починається особистість. При всій повазі до росіян, як мені може буде брати братом бурят? Якщо раніше була, воно називалося не Бурятська автономна республіка, а Монголо-Бурятська. Це прямі нащадники династії Ляо, прямі нащадки Чингисхана. Зараз багато є патріотичних сил, є хлопці, які кладуть свої голови і здоров'я на Донбасі. А в той час інші свій бізнес зміцнюють. А всі, так, да. А ті заробляють гроші. Отаке чорне і біле. Що? До цього часу поєднано, переплилось. І раніше були ці, да, були зради, були і раніше ці варіанти були. Але ж якось, може, воно так не афішувалось, може. Молодь хоче жити гідно. Да. Але мені теж, я жалію молодих, і мені жалко, що більше 20% будуть всі виїжджати за кордон. Того, що тут, як каже Ляшко, брешуть і крадуть. От. А молоді люди такі розумні, гарні. Якщо взяти нашу стару історію, то Сикорський в Києві. От. Якщо взяти... І сюди він приїжджав часто. Сикорський? Я цього не знаю. Да. Якщо взяти Корольова і Житомира, теж перші, да, ракетні. Да. Якщо взяти Ріхтера, кращий піаніст світу, теж в Житомирі, наш земляк. Якщо взяти Ігоря Алексєнко, я два рази дивився про нього передачу, я не знаю, як при Кучмі цей сюжет проскочив. Сидить людина і топить такими дровенячками буржуйку. Чого? Бо немає грошей заплатити за квартиру. Відрізали в нього опалення, відрізали. Хочу підчеркнути, що нація в нас розумніша, дуже розумна, але не дружна. Але не дружна. І це така позиція, що моя хата з краю. А це дуже воно... До речі, Тарковський, мама у нього українка, родилася в Кропивницькому. Mm. Так, всі це... наші українці. О. Я також хотів ще сказати, мало хто знає, що іде історія Росії і руського государства, іде історія от Івана Грозного. Так, оця Єлена Глінська – це наша землячка з Черкас. Тоді було містечко Черкаси – це його мати. О. Так що я вважаю, що хто старший брат, а хто молодший. Якщо Київська Русь – мати городов, я вірю таки, що здорові сили у нас наведуть порядок у цій країні. О. Може, для цього треба
запросити сінгапурського президента. А мені здається, нікого не треба запрошувати. Ми повинні тут самі бути господарі країни, нікого не просити. Або наших китайських друзів. Та не треба нікого нам тут. Наркоту продав, чик-чирік. Щось зробив, украв, те саме. Може, треба навіть вернути смертну кару, треба вернути. В арабських країнах украв, руку одрубали, украв, другу одрубали. А в нас, якби було, якби були такі закони, як ви думаєте, крали б чи ні? Думаю, що менше крали б. Менше, але крали. Ну, чому воно у нас в крові красти? Чому? Звідки воно? Це всіх, але да, це в нас осталося, от наш менталітет від совка осталося, що ми, якщо украв, якщо і з хлібозаводу не притягне 5 кг борошна, то він наш день прийшов марно. День прийшов марно, да. І так кожен тягнув, да, все вокруг колхозне, все вокруг моє було. Але це все да. Розплата. Да, це розплата нас так да, навчила. Мені дуже я хочу, щоб навели порядок, взяти з цими корисними копалами, взяти з цим буршином. Що ніхто ніколи раніше не знав, що таке робиться. Всі знали. Вигідно було. Було вигідно. Для одних людей складне життя перетворюється в випробування, для інших – то ніби поєдинок, шанс довести собі, що ти – людина. У 1962 році, 55 років тому, Василь Симоненко написав гімн «Силі духу людському». Бо ти на землі – людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно хоч голки збирай. Вийди, кохана, я прасою зморена, хоч на хвилинку гай. Вийди, кохана, я прасою зморена, хоч на хвилиночку гай.